Іван Якубець, військовий експерт, начальник аеромобільних військ Збройних сил України у 98-2005 роках, полковник запасу. Мої вітання, пане Іване. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Знаєте, хочеться розпочати з інформації від моніторингової групи «Білоруський Гаюн», які дуже уважно відстежують всі дії і білоруських підрозділів Збройних сил цієї країни, і росіян на території Білорусі. І от повідомлення від них про те, що практично всю свою авіацію Росія вивела з території Білорусі. За їхніми даними, 11 гвинтокрилів попрямували з литовища Мачулищі в курс в Брянськ, і 9 винищувачів. Як би ви оцінили цю подію? Бо моніторингові групи кажуть, що вона досить таки визначальна. Так, ви праві, вона визначальна, тому що, на мій погляд, Російська Федерація, взагалі політичне керівництво, я так думаю, знайшла якесь погоджене рішення з білоруським керівництвом. І вирішили все ж таки прибрати якомога більше військ відти для того, щоб посилити свій головний напрямок, який зараз знаходиться на Україні, в Україні. Тому, безумовно, значить, повиводили все, що можна відти для того, щоб посилити свої напрямки. В той же час вони в деяких напрямках, наприклад, на Сумщині, Чернігівщі, вони посилили атаки як своїми ударами дронів та ракетних військ. Заходом на їх територію диверсійно-розвідувальних груп, якими наші сили територіальної оборони та збройних сил ведуть активну боротьбу на території цих областей. Тому я думаю, що це позитивна така річ. Я думаю, що вона складається з того, що політичне рішення було прийнято в зв'язку з тим, що вони побачили безперспективність, значить, білоруського напрямку для впливу на Україну. І це було вирішальним, на мій погляд, для того, щоб прибрати відти як можна більше свої сили і засоби, щоб їх використовувати на тих напрямках, де їм це потрібно. А от щодо місця передислокації, ми не знаємо, чи залишаться вони, ці 11 гвинтокрилів, в Брянську або не будуть там перебувати. Але якщо залишаться, наскільки це ризиковане для них місце дислокації з огляду на те, що на Брянщину останнім часом достатньо регулярно прилітає різні невідомі безпілотники? Ну от, на жаль, що вони невідомі, рідкі невідомі. Ну, колись буде відомо. Так, да, потрібно, щоб то були групові удари або масовані удари по їхнім аеродромам найближчим, які знаходяться до кордонів України. І щоб ми нищили там і такі, як це зробили на Псковському аеродромі. Але, на жаль, поки що, мабуть, не вистачає або організаційних заходів, або технічних засобів для того, щоб провести таку, проводити такі операції. Ми все чекаємо, поки нам дадуть німці далекобійні ракети, поки нам дадуть американці свою ракету, вже так бажано для нашого другий рік випрошуємо у них, навіть більше. Навіть більше. Але ці німці, власне, постійно наголошують на тому, що якщо навіть, точніше, навіть це персонально канцлер Олаф Шольц каже, що от тільки якщо по Росії бити не будете, тоді можливо. І то, навіть зараз поки що він ще все ще не зважився. Хочу у вас, пане Іване, розпитати про відео, яке от таке достатньо красномовне з'явилося на українських пабліках, про те, як було знищено одразу 5 зенітно-ракетних комплексів окупантів БУК десь на Запорізькому напрямку. Зараз, можливо, ми побачимо це відео, бо воно, ну, по-перше, це красиво. А по-друге, наскільки це неприємно для ворога, коли їхні буки отак прицільно знищуються? Наскільки болісно цей комплекс, чи багато його у ворога? І коли знищується, то чи можуть вони її поповнювати, от, втрачене? Ну, от, власне, ці кадри можемо зараз побачити і насолодитись. Бо те, що мало бути засобом протиповітряної оборони, ну, його вже у окупантів на цьому напрямку не існує, і це прекрасно. Отже, така втрата у кількості 5 штук на конкретно цьому напрямку, наскільки болісна для ворога? Безумовно, це болісна. Це практично батарея знищена.
Батарея – це 6 бунків, які входять до складу дивізіону, або це окрема батарея. Це підрозділ окремий, який не окремий, вибачте, це підрозділ, який охороняє небо на відстані приблизно в радіусі до 100 кілометрів, прикриває напрямок. Ракетними засобами він поменше б'є, ближче, але розвідувальні засоби веде біля сотні кілометрів, тому в діаметрі. Тому це такий напрямок, це батарея знищена, і напрямок, на якому вона стояла, значно послаблений, якщо навіть він взагалі в ньому нема дірки. Розумієте? Тому це для наших військ дуже вдала така операція, вогнева операція, результатом якої є важливий такий ефект в тому, що згоріли дорогоцінні, дорогостоючі комплекси протиповітряної оборони, які вони вже не можуть так швидко відновити. Угу. І тут варто зауважити, що українці, буквально кожен, хто задонатив, причетні до цієї події, тому що вона стала можливою завдяки розвідувальним безпілотним комплексам «Шарк», розробку компанії «Укрспецсистемс». Ну і, власне, от вона для спостереження за ворожим вогнем, але в тому числі і от знаходить такі цілі, по яких потім вдало відпрацьовують відповідне наше озброєння. Тож всі, хто долучився до збору конкретно на «Шарки», от маєте да, всім треба дякувати. Результат. Я хотів би вам сказати, що в нас існує дуже гарна традиція, коли наші воїни звертаються до нас: допоможіть нам дронами, допоможіть безпілотниками, допоможіть приладами ночного бачення і так далі. А от чому воїни не звертаються до обласних центрів керівництва, голов обласних держав, областей, районів? Чому не звертається до голови Київської адміністрації? Будь ласка, дайте нам пару мільйонів або сотні мільйонів. Ви зараз дороги робите в Києві, а нам нема чим бити, нам ми кров проливаємо і нам нема чим себе захистити. Треба просити не тільки у народу, дайте по 10, по 20, по 100, по 1000 гривень, ну хто може більше, а просити у влади, яка має свої кошти зараз на місцях, районна влада, обласна влада. Вони ж всі мають гроші. От в місцях зараз, куди не поїдеш, всюди ведеться будівництво. Будівництво, значить, є гроші. Чекайте, зараз війна йде, все на війну, все заради перемоги повинно бути. Тому до них треба теж звертатися. Я пропоную нашим воїнам, офіцерам, генералам розвернути кампанію звернень не тільки до людей, до рядових українців, а й до можновладців районного, селищного, обласного рівня. Це буде більш ефективна допомога, тому що в них ми збираємо по крохам мільйони, а у них мільярди лежать на рахунках. Ну, власне, певною мірою ця дискусія вже і розпочалася, і активно просувається. Дійсно, будемо сподіватися, що в цьому напрямку будуть зміни, і зміни будуть якнайшвидше. Ще, пане Іване, хочу проговорити з вами чергову неспокійну ніч на Росії, тому що поки тут, на території України, ми знищуємо їхні ворожі зенітно-ракетні комплекси, власне, того самого ППО не вистачає вкотре для Москви, Підмосков'я. Також, от, до речі, ці цієї ночі буквально дуже красиво і сильно палало, чи то поряд з Федеральною митною службою Росії, чи то безпосередньо в ній. Ну, така пожежа достатньо була помітна. Ще є такий завод в Брянську «Кремній-Л», один із найбільших у Росії з виробників мікроелектроніки, що, як ми розуміємо, для них важливо. Так от, по ньому вже двічі встигли прилетіти і вночі, і от кажуть, судячи з нових кадрів, які тільки-тільки зараз з'являються в пабліках, в денний час теж щось туди прилетіло. Ну, а ще є Курськ. І, власне, ми це спостерігаємо вже на перший тиждень. То виходить, що ті самі безпілотники, які залітають на територію Росії у прикордонні з Україною області, вже йдуть протореними, так би мовити, маршрутами? І нічого з цим російська так звана ППО зробити не може? Російська влада буде постійно мати проблему з засобами протиповітряної оборони. Тому що західний кордон, який сягає від Балтійського моря Кавказського хребта російський, значить, він дуже великий. І закрити його повністю вони не здатні. Раніше цей напрямок прикривала Україна та Білорусь.
Україна в основному. Тут були ракетні корпуси, тобто корпуси протиповітряної оборони, які прикривали західний напрямок на Радянський Союз. Але вони залишилися в Україні. І тому зараз вони проводять всі сили і засоби підтягують для того, щоб сформувати хоч якусь смугу, скажімо так, образно оборони, зону оборони протиповітряної, значить, на західному напрямку. Стягують всі сили і засоби, які у них є на Камчатці, на островах Тихого океану, значить, на Дальньому Сході, і з других інших регіонів і так далі. Але все рівно їм не вистачить. Дуже велетенська територія, дуже широкий напрям. І тому наші безпілотники, наші керівники, які їх запускають, будуть мати широкий вибір щодо нанесення ударів. Тільки для цього потрібна одна дуже проста, але дуже важлива умова. Перше і головне – організація. Організація цих дій по нанесенню ударів по об'єктам воєнно-промислового комплексу та об'єктам воєнного призначення Російської Федерації на європейській території. Організація. Це в себе включає створення роду військ, безпілотних ударних літальних апаратів, не тільки летальних, а морських туди війдуть, наземні всі інші. Відповідні штаби, які буде збирати, аналізувати обстановку, вивчати її, розповсюджувати бойовий досвід, планувати вводити противника в оману, буде планувати і вивчати потребу в цих силах і засобах для нанесення удару, робити державне замовлення на їх отримання з промисловості або від наших партнерів і затвердженими нашими воєнно-політичними керівниками планами наносити не поодинокі удари, а групові, як мінімум, удари або масовані удари по цим об'єктам для того, щоб досягти найбільшого ефекту на витрачені кошти в цих, по цим силам і засобам. Тому, поки не буде організації відповідного рівня, державного рівня цих дій по нанесенню ударів дронами та крилатими ракетами, все ж таки ми будемо мати, я думаю, такі сили і засоби по території Російської Федерації, доки оці всі наші дії будуть мати тільки такий, знаєте, психологічно-медійний характер. Більше ніякого. Тому що нанести удар по цьому заводу, що ви сказали, полупроводників. Ну а що, хіба та будівля рухнула? Та ні, загорілося там один поверх там, чи пару кабінетів і все на цьому. Тобто, якщо наносити удар, то треба так, щоб як вони наносять, на жаль, по нашій Україні, як сьогодні нанесли по Кривому Рогу. От такі удари повинні бути. Міцна потрібна техніка, або потрібно багато групові удари, або масові удари, чи дрібної техніки проводити. І ми зможемо це робити, якщо наше політичне керівництво і воєнне організують цю задачу, поставить відповідним органу, сформує його і поставить йому завдання, і буде контролювати його дії. Тоді вони будуть так же успішно діяти, як діє зараз наші повітряні сили, сухопутні війська, морські сили і так далі. Тому це дуже серйозна система, і до неї треба підходити не аматорським шляхом, типу хто як зміг там і куди зміг запустив. А це повинно все бути керовано з центрального штабу. Центрального штабу і повинні визначати задачі конкретні. Якщо є об'єкт, то його треба так зробити, щоб він був знищений. Як це робиться? Вони знають це. І зразу відпрацюють тактику дій, оперативне мистецтво застосування цих безпілотних літальних апаратів та крилатих ракет. Це все швидко працюється в штабах досвідченими офіцерами, які почнуть на цю тему кожен день, кожен час, кожну хвилину займатися. І тоді ми будемо мати успіх, тоді ми виставимо противагу Росії тим звірячим ударам, які вона носить по нашій території. Ну і ще, пане Іване, буквально дві хвилинки у нас є. У нас фактично вже починається, ну по погоді ще ні, календарно вже так, друга повномасштабна, так би мовити, осінь. Які, на вашу думку, треба винести уроки із попередньої осені для того, щоб максимально ефективно діяти цієї? Знаєте, складне завдання, дуже важливе, але все ж таки непроста тема. Хочу сказати одне. Наша помилка про минулої осені полягає в тому, що ми все ж таки не зосередилися
як кажуть, не набралися відваги, не ощетинились, тобто не набралися злості відповідної, і все ж таки не пішли вперед. І ми зараз поглинаємо цю проблему, яку самі створили разом з нашими партнерами, очікує від них зброї, боєприпаси та техніку, яку вони до сих пор ще не поставили. А Росія за цей час зміцнила свою оборону до такого рівня, що ми 3 місяці з вами долали тільки першу смугу оборони. Зараз втрутилися в другу смугу. Там ми починаємо. Якщо ми з такими темпами проб'ємося, дійдемо хоча б до Токмака, а там зараз формується нова оперативна лінія оборони другого ешелону, яку посилюють десантними військами Російської Федерації, от, то, безумовно, нам буде складно. Тому що десь з середини листопада вже таких масштабних дій буде важко проводити. Але, незважаючи на все це, наше командування повинно підготуватися до осінньо-зимньої кампанії, вже зараз готуватися, готувати плани і все ж таки не гаяти часу, а все ж таки намагатися нанести удари по розгрому ворога і вибити його з деяких напрямків, які вони захопили на нашій території. Тому що чим більше він сидить на нашій території, тим міцніше він посилюється, тим важче нам буде потім вибивати, якщо з деяких напрямків і взагалі виб'ємо, скажімо так, якщо будемо гаяти час. Дякую. Тому потрібен наш, вибачте, потрібен наш український варіант. Не ті от вказівки Штольца там чи інших, от ми даємо вам ракети або танки, а ви тільки ж, дивіться, кордон не перетніть Росії, ставлять нам умови ведення війни. Я б їм такі умови поставив би в 41-му році, чи в 39-му році. От. Що б вони тоді казали, цікаво, їхні вони. Тому думаю, солідарні багато хто з вами, пане Іване, але тому, маємо те, що маємо. Український варіант, який нам потрібен, який для нас важливий, який принесе дійсно оперативний або стратегічний успіх. Наш варіант треба наступу, а не те, що вони нас загнали в рамки, от попереду в коридорі, ні вправо, ні вліво, а тільки вперед. На підготовлену російську оборону. Є, окрім бажання, напевно, ще і можливості. І от, власне, напевно, виходячи із них, приймаються ті чи інші рішення. Дякую вам за те, вам що долучилися до нас. Марафон «Незламна країна». Я кажу, якщо можна, одну просту річ. Пане Іване. Настоящий командир, командувач, повинен мати вміти 3 речі. Приймати рішення, не боятися нести відповідальність за них і не звалити вину на підливах, якщо не щось не вийде. Оце стосується нашого Залужного, нашого президента та інших командувачів, які керують військами. Вони повинні бути мужніми генералами, а не оглядатися назад, як там хтось щось подумає або скаже про них. Дякую, пане Іване, за ваші думки в нашому етері. Іван Якубець, начальник аеромобільних військ Збройних сил України у 98-му 2005-му, полковник запасу, включався до нас в марафон.